Добрий день. Ми представники апарату урядового уповноваженого з антикорупційної політики. Зараз це Тетяна Чорновол, ви знаєте. От. І ми хотіли б розповісти про одну з конкретних справ, які зараз знаходяться вже, кримінальна справа вже порушена. От. Вона доволі така скандальна, і маємо надію, що цей процес буде зараз дуже швидко ще розвиватися, але ж головне, що антикорупційна схема вже, на нашу думку, зламана, да? Корупційна схема. До нас надходило багато скарг стосовно діяльності так званого тіньового офісу державної архітектурної служби.